Отже, сьогодні поговоримо про нашого дріща на мускулах. Це токарний станок хобійного типу, який ми закастомили для того, щоб він робив запчастини за допомогою числового програмного керування. Шлях до того, щоб він точив нержавіючу сталь, дуже великий і тяжкий. І сьогодні я розкажу про те, як ми робимо запчастини на підвіску, в тому числі, для того, щоб не залежати від субпідрядчиків і для того, щоб робити все швидко. Тобто сьогодні спроєктували, сьогодні ж змогли зробити. Да, іноді через певні технічні нюанси виходить трошки довше, але за рахунок тих доопрацювань, які були вже зроблені на цьому станку, ми вже маємо плюс-мінус стабільний результат. Найголовніша цінність цього станка в тому, що ми навчилися робити безпосередньо стойки, які працюють на Linux CNC і які працюють по зворотньому зв'язку. Тобто лінійні енкодери, тобто оптичні лінійки, відстежують в реальному часі положення кожної з осей обробки. Наприклад, у токарного станка це всього дві осі – X та Z. Z – це продовжня ось, X – це поперечна вісь. І тут треба сказати, що це дуже сильно впливає на якість тих запчастин, які ми виготовляємо. Чому? Тому що зараз у нас на ринку все або дуже дорого, або китайське. І ми маємо багато нюансів з монтажем китайських, тих самих шарнірно-винтових пар, опор, так само як і шківів і так далі. І оця сума накопичення похибки, вона може призводити до того, що запчастини будуть не того розміру, які спроєктовані, якщо не керувати станком по зворотньому зв'язку. Це досить складна задача по автоматизації цього технологічного процесу, тому що у нас на території нашої країни я не зустрічав людей, які цим займаються. Зазвичай купують просто якийсь новий або БУшний ЧПК-станок і на ньому роблять запчастини. Чому ми так не поступили? То, що у нас бабла немає. Да? Ми не можемо собі дозволити взяти 50 штук баксів, закинути на станок, який буде робити однотипні запчастини. Наразі у нас цих запчастин умовно близько 10 видів всього-навсього. Так, я спроєктував конструкцію для того, щоб мінімізувати саме проєктування, мінімізувати так само розробку програми для обробки на ЧПК-станку і знизити безпосередньо ризики того, що там якісь запчастини загубляться або переплутаються і так далі. Тому що склад у нас зараз дуже невеличкий, але я маю думати про те, як його змасштабувати. Що тут було зроблено в цьому токарному станку? Коли ми його купили, він не точив навіть звичайну пластмасу. Я говорю саме про відрізку, тому що відрізка – це найбільш навантажений процес для токарного станка. Якщо ми беремо якісь класичні станки типу К-62 станка, там ще які 16К20 є, оці совєтські станки. Да? Совєтські станки, вони за рахунок того, що у них дуже багато шестерень в трансмісії, навіть на не дуже потужних двигунах можуть робити операції відрізки. І то з нюансами. Там, якщо, наприклад, поставити на маленький станок типу ОТ-5 одеського частотний перетворювач, то він не буде різати, тому що йому не буде вистачати крутного моменту для болванок, умовно, діаметра 50 мм, всього-навсього. При тому, що у нього понижаючий ряд дуже великий. У ЧПК-станків це трошки інакше. Якщо ми говоримо конкретно про цей станок, то це просто ремінь з понижаючою шестерню. У нас тут іде коефіцієнт пониження десь 1 до 1,5. На цьому станку стояв мотор постійного струму. Він не такий поганий, але ми зразу зрозуміли, що з ним нічого не буде. Як можна зрозуміти взагалі крутний момент двигуна, будь-якого двигуна? Насправді це дуже просто. По діаметру вала. Якщо діаметр вала маленький, а в тому двигуні діаметр був 10 мм, значить у нього крутного моменту немає від слова взагалі. І в принципі хобійний станок, він не розрахований на те, щоб точити сталь умовно. Ми не говоримо навіть зараз про нержавіючу сталь або про титан, які на цьому станку ми так само оброблюємо. Навіть при відрізці алюмінія, особливо м'якого, можуть бути нюанси, тому що м'який алюміній, він в'язкий, він дуже сильно тягнеться, і коли різець заїжджає в в'язкий алюміній, навіть з подачею змащувально-охолоджуючої рідини, може виникнути дуже багато нюансів. Наприклад, закусить різець і мотор просто стане. Він нагребе на себе, на кромки, нагребе більше алюмінію, чим потрібно, і
різець заклинить. Що з цього може вийти? Це поламаний інструмент, навіть може відірвати кусок поперечки, наприклад. Уже такі ситуації були, не у мене, слава Богу, поки що. І сподіваюся, що у мене їх не буде. Але це дуже така критична історія. Потужність двигуна має бути велика. І на цей станок ми спочатку поставили двигун 750 Вт. Він потужніший, ніж оригінальний постійного струму, але його не вистачило. Його не вистачило навіть на відрізку прутка діаметром 25 мм. Тому ми вкатили ось такий величезний 1,5 кВт серводвигун. Чому серводвигун? Тому що плати, які тут стоять, вони найкраще працюють з типом сигналу Step-Dir. Є декілька типів сигналів. Тобто є Step-Dir, є, наприклад, аналоговий сигнал плюс-мінус 10 вольт, є 0,10 вольт, наприклад, звичайні плати китайські, які ставлять на прості ЧПК-станки, вони використовують саме 0,10 вольт сигнал для модуляції сигналу на частотний перетворювач, який в свою чергу крутить асинхронний двигун. Або шпіндель, наприклад. От шпінделі звичайні, там трьохфазні, вони там на фрезерні станки становляться, вони зазвичай крутяться саме частотним перетворювачем. І зазвичай це, як правило, сигнал 0,10 вольт. Але в нашій конфігурації ми використали тут американський контролер MESA, плюс тут стоїть Raspberry Pi. Це дві от таких от платки. Вони суперпотужні, вони дуже швидкі і здатні оброблювати сигнал з мінімальним джитером. Джитер – це типу інтервал, коли він роздупляється, що починаються лаги, да, умовно. Джитер можна протестувати в менюсі, подивитися, який він по величині, і по джитеру вже безпосередньо настроювати зворотній зв'язок. Тобто, як швидко буде мотор реагувати на те, що лінійка покаже неправильне значення встановлення осі. Тобто, наприклад, у нас має бути 10 мм, вісь поїхала на 10,05 мм, і оцей от сигнал, швидкість зворотнього зв'язку, регламентує, як швидко вона поїде назад на 10 мм, або вперед, да, в залежності від того, куди ми їдемо. Всі абсолютно елементи коробки передач звичайної, яка тут стояла, всі абсолютно треба викидати. Замість цього сюди встановлюються кульково-гвинтові пари. Їх ще називають ШВП по-старому, шариково-винтові пари, да, КГП, ну по-різному там. І найпростіший метод взяти китайські. З урахування того, що у нас є зворотній зв'язок, і ми чітко розуміємо, що у нас похибка на кульково-гвинтовій парі, яка може бути нелінійна, тобто, умовно, у нас є метр кульково-гвинтової пари, і на якомусь відрізку буде не 5 мм на оборот, а 5,02 мм на оборот. Ми розуміємо, що у нас компенсується це за рахунок контролера. Тобто контролер ці всі похибки нівелює. Таким чином ми попадаємо в розмір. Отже, ми беремо кульково-гвинтові пари, дороблюємо станину для того, щоб вони стали сюди. Ставимо довгі гайки здвоєні, які вибирають повністю всі люфти. І безпосередньо звичайні крокові двигуни, не потрібно тут ні серви, нічого. Просто тупо два шаговіка, які прекрасно справляються за рахунок передаточного числа з досить значним зусиллям, яке додається на нашу заготовку. І, в принципі, знімати тепер по 2 мм з діаметра на нержавійці, на такому станку, це прям окей. Да, ще треба не забувати про те, що додатково треба механічно обробити всю станину. Ми її повністю розібрали, виготовили нові клини, які повністю обгортають станину по всіх можливих площинах, і все пришабрили. Шабровка – це взагалі окрема тема. Про шабровку, мабуть, знає людей 10, саме станочників, які займаються цим. Є канал того самого дядька Максима, який розповідає про шабровку.
Є такий дуже невеликий круг людей, які цим займаються. У нас спеціалістів, на жаль, все менше і менше в країні. Але це невід'ємний процес для того, щоб отримати точність. Тому що шабровка прибирає абсолютно всі нерівності самої станини і самих вузлів, які переміщаються. Для того, щоб попасти в точність, треба від чогось відштовхнутися. Да? Ми не можемо пересувати там якусь деталь одну по іншій і при нерівній поверхні отримати щось рівне. Це вже не проблема контролера, це проблема саме механіки. І шліфовка, вона не зовсім дає той результат, який хотілося б, тому що при шліфовці верхня, оця от поверхня, по якій йде камінь, вона нагрівається і вона в будь-якому разі деформується, особливо з часом. Там за рахунок того, що молекули одна до одної стають ближче при ударі каменя, потім вони розпускаються і виходять такі волни. Шабровка, вона зовсім інша, там механічним способом, тертям, грубо кажучи, твердої пластини об чавун, в нашому випадку іноді навіть шабрують сталь. При шабровці чавун залишає свою рівномірну молекулярну структуру, плюс метал не перегрівається, тому що цей процес він виглядає так, що без нагріву ми знімаємо по 5, по 10 мікрон за один проход і вирівнюємо так само поверхню. Для цього потрібно ще багато спецінструмента, такі як, наприклад, у нас є плита, яка пришабрена в 5 мікрон. У нас є електрошабери, у нас є механічні шабери для того, щоб це все вирівнювати. І ми так заморочилися саме тому, що ми не могли отримати за ті гроші, які у нас є, якісний, достойний результат, який ми можемо поставити в підвіску. А це було критично важливо для нас, бо без гарантії якості ми не можемо гарантувати, що умовно там шарнір не випаде, воно не буде люфтити і так далі. Отже, саме по станку. Linux CNC штука дуже цікава і капризна. Класно те, що на відміну від Match 3, який працює на Windows, Linux CNC може працювати саме по зворотньому зв'язку в реальному часі. Це саме система реального часу, яка відстежує прямо зараз, що коїться з деталлю. Якщо ми говоримо про механічну обробку, це критично важливо, як ми вже говорили. І це нам дозволяє робити деталі з максимальною точністю і повторювальністю. Так, є нюанси по повторювальності за счет того, що у нас ще є така штука, як рістетримач, і всі його хвалять в інтернеті, що він просто бомба, супер, взагалі класний і так далі. Я категорично з цим не погоджуюсь, тому що у нас є багато затиків на рістетримачі. Він має люфти, причому люфти він має саме на клині. І ці люфти, поки що ми не придумали спосіб, як їх, скажімо так, повністю нівелювати. Ми просто знаємо, як ставити різець так, щоб його не відгинало на ті чи інші операції. При правильному встановленні у нас виходить точність 2 мікрона, 2 мікрометра. Це дуже мало. Це, топовий результат, який досягається саме за рахунок лінійок. Але тут є багато але. Треба дуже правильно встановити різець, треба навіть вильот деталі, якщо ми хочемо повторити цей результат від патрона, робити такий самий, як і був на заготовці, по якій ми калібрували наш інструмент. Треба мати дуже багато точних приладів на кшталт штангенциркулів, наприклад, Mitutoyo, да? Всі знають цю фірму, японську Mitutoyo, це топ взагалі. Коли ми почали працювати з цими інструментами, ми забули, що таке люфти, там проблеми з тим, що його водою залило і так далі. Плюс всякі калібровочні пластини на кшталт КМД, кінцева міра довжини, яких у нас теж пару наборів є. Безпосередньо мікрометри, штангенрейсмуси, індикатори. Індикаторів треба там декілька для того, щоб виставити просто патрон рівно, тому що в цих станках ніколи не стоїть рівно патрон. У нас він зігував отак, він стояв вверх і вліво. І чуваки, які продали мені цей станок, а я його купляв беушним, бо новий він коштує просто блюзнірську суму,
От, його не можна за такі гроші купувати, якщо ми хочемо просто там якусь хобійну історію робити. Або навіть якщо професіонально, він тупо не коштує своїх грошей, на мою думку. Чому? Тому що він кривий, у нього дуже погані клини, він з поганою геометрією. По суті, це китаєць, який продається під видом не китайця. Я не буду називати бренд, якщо хтось бачив його і знає, то от подивіться на нього, запам'ятайте і враховуйте те, що у вас не буде геометрії. Вам її по-любому прийдеться поправляти. Передній патрон стояв вверх і вліво. Супорт подачі мав прогиб десь близько 2,5 десяток всередині, хоча станок майже не працював. Плюс клини не прилягали взагалі ніде. Це все ми виправили, вирівняли, і тепер у нас, в принципі, станок більш-менш рівний. І то задня бабка ніколи вам не просверлить рівний отвір. Ми з цим питанням ще не розібралися, тому що для встановлення сверла на швидкоз'ємний різцетримач треба додаткову оснастку. Але це не дуже критична історія, бо безпосередньо задня бабка, яка сверлить просто отвори, в які просто вставляються болти, можна поставити туди сверло на 2 десятки більше, і у нас болт по-любому залізе, зажметься і так далі. А от посадочний діаметр, який нам потрібен, ми саме робимо різцями. Тому посадка дуже точна, якщо вона не з-під сверла. Цей станок на звичайних конусних двопідшипниках, які піджимаються гайкою. В принципі, це не дуже надійна конструкція, але плюс в тому, що його можна запросто перебрати, і ці підшипники коштують не так дорого. Також важливий момент для того, щоб можна було обробляти тверді метали, це наявність системи змащувально-охолоджувальної рідини. Якщо працювати без СОЖ, про нормальні оберти і про хороші режими обробки можна забути. Відрізаємо ми нержавіючу сталь тільки з СОЖ, тому що, в принципі, на 125-му патроні і на всіх тих компонентах, які ми поставили, на суху це робити прям западло. Можна вкласти ті ж самі підшипники, можна вкласти ті ж самі різці і так далі. На хвилиночку, от якщо ви знайомі з токаркою, якщо ви знаєте, як токаря роблять там відрізку тих самих болванок з нержавіючої сталі або з звичайного чермету, ви знаєте, що оберти там не супер високі, там 150, 200, 300 обертів, в залежності від діаметра ще це. А на ЧПК станку оберти відрізання, наприклад, нержавіючого прутка, 750 обертів, 750-800, і можна ще більше. За рахунок того, що охолодження йде хороше, за рахунок того, що деталь знаходиться під постійним протоком води, вона не перегрівається, різець не ламається, не згорає, і, в принципі, відрізка така досить стабільна штука стала. Ще момент, на який ми наткнулися буквально недавно і який нам трошки з'їв часу, це сам привід шпінделя нашого. Ми використовували звичайні клиновідні ремені, які почали люзгувати. Коли ремінь люзгує і у нас іде подача, яка електронно синхронізована з шпінделем, у нас що виходить? Різець втикається в заготовку, буксанув ремінь, різець зламало. Все. Тому ми відмовилися від клиновидних ременів, і зараз у нас стоїть уже зубчатий ремінь на 2 таких масивних зубчатих шківах великого діаметру, який взагалі не люзгує. Це нам вирішило абсолютно всі проблеми по токарній обробці. І наразі ми вже отримуємо готові деталі, які вже встановили в підвіску. І декілька фіч, які також стоять додатково в цій всій історії. Це ручний енкодер, він потрібен обов'язково. Ручним енкодером можна, в принципі, користуватися цим станком, як звичайним токарним не ЧПК станком. Тобто, якщо, наприклад, вам треба проточити якусь деталь або там торцовку зробити, ви запросто можете оцією крутілочкою умовно пошевелити в ту сторону, в яку вам потрібно. І саме прикольне те, що дискретність кроків можна налаштувати під
ваші побажання, і таким чином ви без проблем заміняєте всю коробку передач, всю трансмісію, яка стоїть в звичайних токарних станках. Так, у вас не буде того крутного моменту, щоб взяти, загнати от такий мітчик, от таку болванку і зробити там якусь різьбу там на кшталт М50, крок 2,5. Ну, це і не простий станок. Колись давно, років 8 назад, коли у мене був досвід роботи з спортивними машинами, я звернув увагу на ті кріплення, які використовуються для підвіски, щоб максимально зробити конструкцію надійною. І ось в руках у мене шарнірне з'єднання від Ferrari. Це шарнірне з'єднання ставиться на 360 на 360 і 430, здається. По-моєму, навіть на Скаглієті такі шарніри стоять. І вони коштують дуже дорого. Ці шарнірні з'єднання використовуються тільки в таких машинах. Проте є цікаві аналоги, які можна використовувати так само в тюнінгу для того, щоб модернізовувати підвіску під спортивні цілі. Наприклад, на верхні опори, на амортизаційні стойки ставляться так само ШСи для кільцевих і ралійних машин, бо резинові опори там не вивозять. Проте це не єдине місце, куди можна їх поставити. Я казав в першому відео про конструкцію кріплення шарніра на підвіску для того, щоб виключити випадання тої ж самої шарової опори при значних навантаженнях і ударах підвіски об землю. І прикол цього в тому, що ми кріпимо оцей шарнір навскрізь болтом. Таким чином, навіть якщо обойма з шару випаде, все одно колесо на цій обоймі доїде до того місця, до якого потрібно. Отже, для того, щоб повторити цю конструкцію, ми купуємо звичайні китайські ШСи. Виглядають вони ось так. Цей китайський ШС вже завтулений втулками нашого виробництва. Зараз я одну витягну, ось вона. Виглядає без втулок, він просто отак от він виглядає. У нього є невеликий кут повороту. І за рахунок форми втулки ми його сильно збільшуємо. Тобто, що у нас виходить? Коли ця втулка вставляється, ми можемо повернути на більший кут те, що нам потрібно. Наприклад, кермо і, наприклад, уже саму стойку, яка не стойку, точніше, а поворотний кулак, який чим більше повернеться, тим краще, тому що таким чином ми досягаємо великих ходів підвіски і маленького радіусу розвороту. Це критична історія, яку насправді складно зробити і складно спроєктувати, але вона необхідна. Вона відрізняє нашу багі від якихось звичайних саморобних багів, які робляться в гаражах, і на звичайних там поворотних кулаках, наприклад, від Жигулів. Дуже популярний тюнінг. Проте ми там не отримуємо геометрію підвіски, ми не отримуємо там ні ходів, багато чого. Будуть проблеми, скажімо так. У нас підвіски близько пів метра. І для такого ходу нам оці штуки край необхідні. Спочатку ми оці от шарніри робили з алюмінія. Проте тут теж є нюанс. На шарнірі є така маленька кромка, в яку упирається сам шар. І коли йде удар колеса об якусь перепону, наприклад, там лежить якийсь камінь, або якась дошка, там, бревно, то ця кромка, оця от маленька кромка, вона може зрізатися шарніром за рахунок оцього удару. І ми подумали про те, що було б непогано їх робити саме з нержавіючої сталі. Звичайна сталь не підходить, бо вона швидко кородує, і якщо у нас скородує шар, то він вигризе внутрішню обойму. Можна використовувати титан, але це дуже дорого.
Тому от нержавіючка, в принципі, зараз ми зробимо з нержавійки декілька деталей. Ви побачите на відео сам процес виробництва і етапи, як це робиться. В першу чергу, для того, щоб зробити так, як робить завод, нам необхідно спроектувати саму цю деталь. І тут є декілька параметрів, які треба обов'язково врахувати. В першу чергу це повторення радіуса, яке має бути якомога точнішим і повторювати шар, в який ми вставляємо цю втулку. Чому це необхідно? Якщо ми робимо просто конус або не вдаємося до подробиць з точністю і посадками, то при вивороті у нас весь пісок, який летить з дороги, буде забиватися в шар за рахунок того, що отут на цій кромці буде вільний простір. Так само цей конус, він теж потрібен, він теж врахований. Він регламентує те, наскільки багато буде вивернута ця підвіска. І для того, щоб спроектувати цю втулку, ми використовуємо Fusion 360. Це платна програма, яка дозволяє з моделі зробити керуючу програму, яка завантажується на станок, і станок розуміє, що йому робити. Процес цей виглядає наступним чином. У нас є CAD-система, це система моделювання, в якій ми просто малюємо цю втулку, придумуємо там розміри, ширину, глибину там, і так далі, і так далі. Потім ми переходимо в CAM-систему, це вкладка Manufacturing для Fusion 360, і там ми забиваємо всі необхідні параметри, починаючи від моделі нашого станка. Дуже круто, що у Fusion є можливість додати саморобні станки, там є прямо вкладка, де можна вибрати Linux CNC, він буде зразу генерувати код під Linux. І після цього ми маємо забити всі абсолютно інструменти, якими ми будемо обробляти цю деталь. Це покупні різці. Спочатку у нас були звичайні савдеповські, потім ми перейшли на Китай, тому що в Китаї, в принципі, прямо на упаковці написано, які є радіуси у цього різця, які там кути і так далі, і так далі. Коли ми забиваємо різці, ми вже додаємо операції обробки. І тут треба теж враховувати послідовність, тому що до чого ми взагалі намагаємося дійти. Щоб деталь робилася з мінімальною кількістю різців і мінімальними перестановками. Ця деталь взагалі не переставляється, тобто у нас є операція сверління, ми сверлимо поки що, на жаль, вручну. Потім операція торцовки деталі і проточки оцієї кромки, яка вставляється в шарнір. Потім наступний різець обробляє деталь з іншої сторони для того, щоб зробити радіус і конус, що неможливо зробити, до речі, на звичайному токарному станку. Особливо повторити це декілька разів. Ну, так, є фасонні різці, я розумію, що можна там трошки піднатаскатися, скажімо так. Хороші токарі це зробити можуть. Але на кожну деталь буде йти дуже багато часу, і ми не отримуємо повторювальності. Навіть якщо брати хороші високоточні станки типу, наприклад, ОТ-5 одеського, да, то там шкала йде, здається, 2 сотки. В 2 соті міліметра, якщо ми не попадаємо, наприклад, у нас є люфт на лімбі, ми отримуємо те, що ця штука просто закусить при повороті і не зможе дати той кут, який нам необхідний. Ну і конус – це історія взагалі про поворот малої поздовжної подачі на звичайному станку. І коли ми малу поздовжну крутимо, ми не завжди можемо попасти в той кут, в який нам потрібно. Коротше, це історія не про точність. Тільки ШПК-станок здатен зробити якісно і повторити оці от деталюхи. Отже, у нас є програма, у нас є деталь, і потім ми натикаємося на таку штуку, як постпроцесор. Постпроцесор – це код,
який перетворює всі методи обробки деталі в машинний так званий G-код, який розуміє станок. І цей машинний G-код виглядає як просто набір букв і цифр. Наприклад, команда M3 запускає шпіндель. Можна писати M3, там S500, S – це буде швидкість обертання шпінделя. І потім команди G0 – це швидкісне переміщення, G1 – це переміщення вже з певною швидкістю, задає, куди яка вісь поїде. Тобто ми конвертуємо візуальну картинку у безпосередньо код, який розуміє машина. І що дуже важливо, ми можемо після генерації цього коду, або навіть до, прогнати цю деталь, подивитися віртуально, як вона буде оброблятися. Таким чином ми виключимо помилки при встановленні, наприклад, різців або в'їзд в заготовку на там, умовно, не тій швидкості, не з того ракурсу і так далі. Тобто ми бережемо станок за допомогою цієї програми, за допомогою оцього моделювання, візуалізації того ж коду, який потрапляє вже в сам станок. І потім переносимо цей G-код на нашу стойку, запускаємо його і керуємося тим мануалом, який нам програма робить при заміні різця. Тобто фактично проєктувальник з оператором станка можуть навіть не зустрічатися. Ну, в усіх сенсах цього слова. Ну і тепер маленький тизер до наступного відео. Ми цю всю прекрасну токарку будемо ставити у наші чудові важелі, наскільки вони в нас вийшли. І до зустрічі, підписуйся на канал і дивися, що буде далі. Тизер.